Це підвісний пішохідний міст через річку Серед у парку Топільче. Четверо працівників фірми-підрядника готують до встановлення дерев'яні конструкції. За словами бригадира Ігоря Петришина, капітально ремонтувати міст почали наприкінці жовтня. Нам залишилося встановити ще три стояки і 6 метрів перил. Сьогодні плануємо закінчити свою роботу. А наскільки надійний цей міст і скільки років він може послужити без ремонту? Ну, років 10, певно, що буде стояти. Заступник директора об'єднання парків культури і відпочинку Василь Романюк розповідає, востаннє міст ремонтували на початку 2000-х. Тоді замінили пошкоджене дерев'яне перекриття. Цього року провели капітальний ремонт. Були виділені гроші. Скільки? 450 тисяч. Тут поміняли повністю все. Тобто металічні конструкції, швеллера, шпиль, натяжні гвинти, повністю все. І дерев'яне перекриття. За словами Василя Романюка, виділених коштів вистачило і на благоустрій однієї з пішохідних алей. Приблизно 170 тисяч гривень вдалося зекономити. І зараз кошти продовжуємо алею до центральної алеї, яка йде до Галичини. На алеї зняли спочатку покриття, верхній шар, потім її замотили щебнем, закаткували. І виставили бордюри на бетонну основу. Зараз проводиться знову ж таки трамбування, підсипання. І, бачите, вже стоять готові бруківка і буде встановлено від початку до пірс, що годі використати в цьому році. За словами Василя Романюка, роботи з благоустрою алеї планують завершити впродовж тижня. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.